Більше не безкоштовні. З 10 грудня в магазинах України заборонені поліетиленові пакетики задарма. Тепер за пакет маєчка доведеться платити. Крамниці, які проігнорують заборону, сплатять штраф. Як на кінець епохи безкоштовного поліетилену реагують покупці та чи є альтернатива пластиковим торбинкам, наша Ольга Величко розкаже. Час безкоштовних торбинок, більш відомих у народі як маєчка, закінчився. Відтепер маленькі поліетиленові пакетики тільки за гроші. А що, платні, так? Да? О, ми зайшли вже назад, без них обійдемося. Правильно, щось треба робити з цими пакетами. А ви бачите, у мене свій, лишнє платити не збираюся. В одній із мереж супермаркетів ціну на пакетики вже встановили. Без ручок – 9 копійок, з ручками – 12. Я буду купувати тільки по 2 рублі. Мені потрібно. Дніпрянин Сергій набрав у візок з десяток пакетиків. Ціну вважає прийнятною. Чоловік розповідає, закупки робить двічі на тиждень, а носити весь час пакети із собою попросту забуватиме. У мене другого виходу немає. Вони удобні, вони... Тобто, треба просто розуміти, якщо ти хочеш щось замінити, спочатку пропонуй людям щось таке, щоб можна було це діло зробити. Уряд встановив ціну на пластикові пакети – від 2 до 3 гривень за штуку. Зробити платними поліетиленові торбинки – це перший етап закону про обмеження обігу пластикових пакетів. Попереду ще два. З березня 2022-го продаж таких мішечків заборонять повністю. Як альтернативу запропонують біорозкладні. Виняток для м'яса, риби та сипучих товарів. А з 1 січня 2023 року пластикові пакети мають зникнути з продажу зовсім. 12 копеек. Девочки, ну все равно нам никто бесплатно ничего не давал. А теперь в открытую. Да, бабушки будут вязать торбинки. Зшити мішечок із тканини можуть не лише бабусі, а будь-хто. Вже декілька років полотняну торбинку як альтернативу пластикові використовує Оксана. Вперше шила для себе, а згодом перетворила це в хобі. А зараз це вже її спосіб заробітку. Перше я пошила для себе, тому що ці кульки, які були просто скрізь у мене вдома. І я побачила відео, що можна використовувати такі торбинки. Я пошила для себе, просто самі користуватися. І потім мене побачила мама, подруга, ой-ой-ой, давай нам, таке класне. І ми користувалися, і там і горя собі не знали. А потім я вирішила, одна жіночка в мене в магазині побачила ці торбинки. Боже, яка краса, а де ви взяли, а давайте мені. В асортименті Оксани і мішечки, і пакети, і торбинки. Каже, вони екологічні – з бавовни, льону та плащівки. Найбільше попитом користуються мішечки із сітки. Дівчина додає, такі вироби легко прати, та й прослугують вони щонайменше декілька років. Коштує такий мішечок від 40 гривень. Вона прозора і на касі видно, що ви туди поклали. Продавцям зручно оцінити, зважити, там пробити все це по чекам. Тому і вона дуже міцна. Здається, сітка ну така не дуже, але вона витримує дуже велику вагу і вона прозора і легка. До 500 пластикових пакетиків на рік використовує одна людина, кажуть екологи. Пакет маєчка, до якого ми звикли, то він буде розкладатися найменше 20 років. І щоб ви розуміли, зараз залишки мікропластику знаходять не тільки у рибі, а навіть зараз вже в водопроводній воді. Ми потрапляємо і ми п'ємо мікропластик. І навпаки, біорозкладний пакет, як затверджено законом, він розкладається на природній елемент, наприклад, крохмаль. І розкладатися він буде 3-5 років, не більше. Контролюватиме виконання антипластикового закону Держпродспоживслужба. У разі порушення магазин зобов'язаний сплатити штраф від 8,5 до 17 тисяч гривень, а за повторне порушення – до 34 тисяч. Екологи ж наводять ціну безкоштовним пакетикам. За рік людина з водою та харчами з'їдає пластика розміром з банківську картку. Ольга Величко, Василь Самовар, Олександр Вернегоров та Сергій Макаров. Open News, телеканал «Відкритий».